Вода помилок не прощає. Про це слід пам'ятати кожному, хто при перших холодах прагне вийти на лід. Нарешті в нас наступила зимова пора, а з нею найнебезпечніший для любителів риболовлі період. Незахищені від загрози провалитися під кригу й діти, які, поки батьки не бачать, йдуть до місцевих водойм та наражаються на небезпеку. Як вам крига, дівчата? Як? Круто. Круто. Тільки якщо б ще була почищена, було б краще. А то зараз тільки на цій полоски катаємося. А, щоб хтось почистив, так? Ну, так. Да. А ви завжди виходите на лід, не боїтесь? Та ні, ми тільки зараз вийшли. А так, поначалу страшно, а потім ні. А якщо трісне, що ви робите? Чи знаєте ви, як вибирати з води? Ні. Зараз ми так дивимося, і тут і рибаки ходять, і вроді не повинно там тріснути щось. Да. А якщо тріскається, ми одразу йдемо. Ну, даже если какая-то трещинка появится, мы сразу будем уходить. И мы далеко не отходим, мы здесь только ходим. У цьому році погода явно мінлива. Більша частина зими нагадувала скоріше ранню весну. А коли то відлига, то мороз стає дуже небезпечно при виборі надійного льоду для зимової риболовлі. Коли льод становиться десь від 10 до 60 міліметрів, то на лід дуже небезпечно виходити. Це стосується що рибалок, що дитячих пустощів. Можуть бути промоїни, у водоймах присутні роднички, так називаємо, вони підмивають лід. Може бути лід біля берега, наприклад, там 10 сантиметрів, а біля родничків він може бути і один. Риболовля, наче гриб, на неї хворі мільйони людей, і кожен з них безмежно ризикує. Та якщо все ж таки сталося провалитись під лід, знаєте, у вас дуже мало часу на порятунок. Холодна вода, вона сковує рухи людини. Людина перестає правильно рухатись, і вибратись з ополонки дуже складно, тому що все тіло холодні. Якщо людина потрапила у воду, її витягли, що найперше треба зробити? Це його людину потрібно роздягнути і вдягнути або укутати в сухе, тепле або білизну, або одіяло. І надати першу медичну допомогу. А ще ні в якому разі не пропонуйте потерпілому алкоголь. Кожен повинен пам'ятати про небезпеку виходу на кригу. Щоб уникнути трагедії, особливо не варто допускати на лід дітей. Взимку досить часто змінюються погодні умови, тому кожен крок по кризі може стати останнім, а чергова рибалка може осиротити вашу сім'ю.